Микола Заболоцький. Не дозволяй душі лінитись. Переклад з російської Дмитра Швидкого. Не дозволяй душі лінитись, манни небесної ждучи, в її обов'язку трудитись, вдень і вночі, вдень і вночі. Жени із теплої хатини, щоб не звикала до тепла, а снігу, граду, хуртовинам, щоб протистояти могла. Не дай їй ніжитися в ліжку, тоді як сонце вже зійде. Упрягай і поганяй хутчіше, хай від роботи й упаде. Якщо даси їй хоч слабину, вона від праці утече. А ти бери тоді торбину та йди по світу прохачем. Ні, ти тримай її за плечі, навчай у муках до темна, щоб вийшов дух її овечий і стала б людською вона. Вона рабиня і цариця, в ній лиця наймички й дочки, в її обов'язку трудиться вдень і вночі, вдень і вночі.